Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 19-й міжнародний фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Jazz Best» стартує сьогодні у Тернополі. У ньому візьмуть участь джазові виконавці з України, Польщі, Німеччини, Сполучених Штатів. Фестиваль триватиме до 8 грудня, концерти відбуватимуться у драмтеатрі. Початок о 19-й, вартість квитків від 130 до 210 гривень, повідомив директор тернопільської програми «Jazz Best» Олег Макогін. Особливістю цього фестивалю є те, що перший день фестивалю ми зробили українським. Виступають два українських виконавці, дуже-дуже цікаві музиканти. Ми хочемо показати, що в Україні наші музиканти не гірші, ніж закордонні, просто їх треба підтримувати, їх треба теж запрошувати, їх треба слухати. На другий день буде виступати учасник із тріо «Іворе». Він грає на такому інструменті, який називається балафон. Ми в Тернопільці цей інструмент не привозили. Третій день у нас є тріо із Сполучених Штатів Америки, дуже відоме тріо. І зазвичай з Сполучених Штатів завжди приїжджають музиканти з дуже якісними, з дуже цікавими програмами. Фестиваль «Jazz Best» у Тернополі відбувається в 14-те. На прикладі Великогаївської громади показали, як має працювати місцеве самоврядування. Для цього організували прес-тур для журналістів. Його провели під час проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні «Пульс», який організовує Асоціація міст України за підтримки USAID. Це приміщення Великогаївської сільської об'єднаної територіальної громади. Тут сільський голова Олег Кохман ознайомлює із громадою. За словами Олега Кохмана, Великогаївську ОТГ створили у 2015 році. До її складу входять 14 сіл. Приємний приклад наводити, що за 4 роки ми на інфраструктуру нашої громади потратили 90 мільйонів гривень. Цей захід організовують, щоб розповісти про переваги децентралізації, розповідає виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Основна мета цих заходів яка? Показати кращі практики, що досягнули об'єднані громади, які створилися в Тернопільській області, починаючи з 2015 року, і показати людям, що воно несе позитивного, доброго, які зміни відбуваються в громадах, для того, щоб максимально завершити цю реформу децентралізації. У Великогаївській громаді проживає близько 11 тисяч жителів Тернопільського району. Для них у приміщенні сільської ради створили центр надання адміністративних послуг та консультаційний пункт для бізнесу, каже заступниця сільського голови Галина Кравченюк. Ми надаємо більше 160 послуг на території нашої громади. Фактично це послуги соціальні, соціального захисту, це послуги земельні, послуги реєстратора речових прав нерухоме і рухоме майно, також послуги паспортні. Фактично ми почали надавати вже цього року. Жителька ОТГ Віра Пласконіс приїхала у ЦНАП із села Красівка, щоб виготовити закордонний паспорт. Ви знаєте, час люди економлять, і сполучення добре. Людина собі сіла і поїхала, і назад приїхала, і чергів нема таких. Ну, то я вважаю, що це дуже добре. 17 грудня 2019 року у Великогаївській опорній школі відкриють відремонтований спортзал. На його ремонт витратили 1,5 мільйона гривень. Це кошти місцевої громади, розповідає директорка цієї школи Оксана Кость. Це дитячий садочок «Країна дитинства». Він на утриманні громади. Мама Марія Бебик сплачує близько 12 гривень за день перебування у дошкільному закладі. У нас сільська рада там платить, якщо не помиляюсь, чи 13 гривень, чи 12. Але в загальному у мене дитина ходить, до 200 гривень ми платимо в місяць. Можна сказати, що задурно, тому що дуже гарне харчування і умови. У цьому приміщенні працює Баворівська амбулаторія сімейної медицини, а на другому поверсі знаходиться терапевтичне відділення Тернопільської центральної районної лікарні. Роман Жовнір із Грабовець перебуває на денному стаціонарі у терапевтичному відділенні. Прийшов сюди, тут набагато ліпше лабораторія, то все, щоб доїхати до Тернополя. Бо в Тернополі треба їхати десь приблизно 30 хвилин. Ще по Тернополі навіть більше вийде. Терапевтичне відділення на 6 палат відкрили у жовтні цього року. Коштувало воно місцевій громаді 3 мільйони гривень, розповіла завідувачка цього відділення Анна Матвійчук.
Сюди направляються пацієнти саме з Баварівської амбулаторії та Великогаївської амбулаторії, а також пацієнти, які є мешканцями даної громади, які обстежуються на теренах центральної районної лікарні вузькими спеціалістами і потребують подальшого спеціалізованого лікування у стацвідділі. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В Тернопільській області діють 49 об'єднаних територіальних громад, повідомив Ігор Гірчак. Асоціація міст України – це Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування. Її створили у 1992 році за ініціативи міських голів. До неї входять 393 об'єднаних територіальних громади. USAID – це незалежне агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Воно надає невійськову допомогу більш ніж 100 країнам світу. Його заснували у 1961 році. Це вся інформація на цю мить. Видивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.